Сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції питання морально-психологічного забезпечення приділяють значну увагу. Окрім того, що там постійно працюють військові психологи та офіцери по роботі з особовим складом, триває глибокий аналіз ефективності методів покращення цього виду забезпечення діяльності військ. Днями до Львова із зони проведення антитерористичної операції повернулась група офіцерів Академії сухопутних військ, які мають значний досвід з організації морально-психологічного забезпечення. Там, в місцях дислокації українських підрозділів та проведення військових операцій проти терористичних угрупувань, вони надавали практичну психологічну допомогу українським воякам та шукали шляхів досконалення організації цього виду забезпечення. Виникла необхідність в тому, щоб забезпечити підготовку особового складу, психологічну підготовку, підвищити їх стійкість до стрес-факторів сучасного бою. Якраз з цією метою були направлені наші групи до підрозділів, які безпосередньо ведуть бойові дії в зоні АТО. Особовий склад там перебуває постійно, ну, в такому значному і моральному, і фізичному навантаженні, і робота, саме вміння працювати з людьми, робота психологів має досить велике значення, зняти своєчасно стрес, поспілкуватися з особовим складом, ну, і вирішити ті чи інші проблемні питання, які у них виникають. За словами військових, окрім стандартних засобів, які використовуються в українській армії для задоволення морально-психологічного потреб воїнів, зараз дуже важлива підтримка всіх українців. Вони мають відчувати, що вони виконують значущу справу, що вони не зря відчувають ці от всі незгоди бойових дій, що вони виконують дійсно бойову задачу, яка потрібна всьому народу України. Тут у нагоді стають досить незвиклі, але надзвичайно ефективні шляхи підтримки. В першу чергу це матеріальна та фінансова підтримка від громадських організацій та простих українців. Коли б приходили посилки чи якась матеріальна допомога з тих місць, де дислокуються їхні частини, це було, ну, такою хвилиною радості і тим моментом, от відчуття, що їх, що про них не забувають, про них піклуються, от їм допомагають. Нехай це були якісь невеличкі такі речі, подаруночки, але досить такі приємні для кожного. Проте навіть щирі почуття маленьких українців втілень у листах та малюнках роблять дива і по-справжньому мобілізують військовиків до захисту рідної землі. Це їх безпосередні, від душі написані теплі слова, вони піднімають бойовий дух особового складу. Якщо приходять малюнки від діточок, які, ну, скажімо так, намальовані від щирого серця з найкращими побажаннями, це безумовно має великий позитивний вплив як і на моральний стан особового складу, піднімає їх мотивацію і готовність до виконання покладених на них завдань. Днями чергова партія таких листів підтримки та малюнків від українських дітей, які були зібрані колективом телерадіокомпанії «Львів», була доставлена на схід. Честь передати так звану «пошту надії» мав офіцер Західного регіонального медіацентру Міністерства оборони України у Львові підполковник Тарас Грень. Своїми враженнями він поділився із нами телефоном прямо з місця подій. Проснулися на блокпосту, він стояв на дуже важливому напрямку, це за містом Дебальцеве, яке було щойно визволено. Це був дуже складний блокпост, люди стояли вночі, були під обстрілом, і була важка в них ніч. Вони відпочивали, я привіз ці малюнки, то прийшла навіть та зміна, яка відпочивала. Вони брали ці малюнки, розглядали, ховали в кишені, розповіли, що на їхньому базовому таборі навіть цілий намет є, вони стіну намету вкрили малюнками дітей і кажуть, що це додає їм наснаги, що це додає їм сонця і не дає забути, заради чого вони тут, що вони роблять. А окремо є такий танк, він має свою персональну назву, він називається танк Мішка, от, в нього символ ведмедик, і буквально один з наших школярів львівських просто намалював копію цього танку. І дуже сильно тішився екіпаж, сказав, що віднині це буде їх оберегом і буде кругом навічно зроблено в броні всередині башти, і вони будуть возити з собою цей малюнок. Дуже важливим є постійне підтримання зв'язку українських воїнів з їхніми рідними та близькими.
На щастя, в час розвинутих технологій допомагає мобільний зв'язок. Безумовно, що для людей, для наших солдат, які безпосередньо перебувають там, люба звістка з дому – це завжди приємно, добре слово батьків, підтримка їх, розуміння їх. Безумовно, це дуже важливо. Проте військові фахівці наголошують, що в умовах виконання бойових завдань зазвичай виникають певні труднощі зі зв'язком та можливостями спілкування з домом. Всі мають розуміти, що це ведуться бойові дії. Іноді не завжди можна зарядити навіть телефон. Іноді я вже не кажу про те, що там певний час, коли виконується бойове завдання, ну взагалі невозможно, неможливо підійти до телефонів, так? А як ми бачимо, ще й доцільно і виключати ці телефони, для того, щоб ну, не було зайвих можливостей прив'язатися до місця розположення наших підрозділів. Українським військовим на південному сході України протистоїть далеко не простий ворог. І в методах проведення своїх інформаційно-психологічних операцій він не соромиться. Сучасні бойові дії в зоні антитерористичної операції впритул показали нам, якою зброєю може бути засоби масової інформації, якою зброєю може бути маніпуляція цими засобами масової інформації. Основне завдання, яке стоїть на сьогодні перед командирами, офіцерами по роботі з особовим складом, своєчасно протидіяти, вживати відповідних адекватних заходів. Результатом таких дій супротивника зазвичай стають навіть не військовослужбовці, а їхні близькі та рідні. Тож до будь-якої інформації необхідно ставитись адекватно та прагматично. Пікетують військомати, пікетують частини. Звичайно, можна зрозуміти тих матерів, які хвилюються за здоров'я власних синів, хвилюються за їх забезпечення, але вони теж мають розуміти, що з такими своїми діями вони не сприяють тому, щоб військовослужбовець з легким серцем виконував свої завдання. Важка військово-політична ситуація в Україні ще раз підтвердила, яким має бути справжній офіцер-командир. В тому числі з урахуванням його навиків психолога. Це чітко розуміють і у вищих військових навчальних закладах, зокрема в Академії сухопутних військ. Кожен офіцер, який має підлеглих, має бути не просто якимось чином психологом, а він має бути і психологом, і педагогом, так би мовити, вихователем з великої букви. Фаху військових психологів в українській армії, спираючись на досвід, повинна бути відведена окрема роль і відповідна підготовка. Військовий психолог повинен готуватись в військовому навчальному закладі разом з майбутніми військовими фахівцями інших спеціальностей, в першу чергу це з командирами, з якими їм потім прийдеться працювати пліч-опліч.